У суботу тайванські виборці привели до влади кандидата в президенти відправлячої демократичної прогресивної партії BPP, Лай ЛайЧте, відкинувши застереження Китаю не голосувати за нього. Джерело, Блумбак, Ройтарс. за Джапан Таймс. Деталі зазначається, що вперше в історії Тайваню на третіх виборах поспіль перемагає одна партія. Ченгте відкидає територіальні претензії Китаю та відстоює ідентичність Тайваню. За підрахунком, понад 99% голосів, у нього 40,1% підтримки. Хоу Юй з найбільшої опозиційної партії Тайваню на другому місці з 33,5% голосів.